І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктюб, знову я, з вами Аліса. А сьогодні у мене знову огляд на мангу. Ось це японський комікс, а це у нас «Понад хмарами». У мене їх 4, вони перекладені українською, ось. Автор, ось він. У нас двойна, у нас супер обкладинка є, яка повністю повторює малюнок на другій обкладинці. Ось є тверда палітурка та глянцеві оці сторінки. Ось. У нас перша. Ось перше, це розповідається про те, що був один хлопчик, який завжди любив читати книги. Мріяв стати, десь подорожувати, стати якимось популярним взагалі. Тобто він завжди мріяв, коли читав, хотів кимось статися, подорожувати. Ось, але так сталося, він втратив свою сім'ю. Ось, та він тепер живе з трьома людьми, ну як, це люди, недолюди, бо тут тварино люди є. Ось, тобто там є, які повністю, як виглядає, наприклад, кіт, але має повадки, вміє ходити, як людина. Ось, а є такі, у яких просто хвіст і вушка, і так далі. Ось, і він завжди ходив на сміття. На технічний смітник, тобто там були речі з техніки і так далі. Ось, і там хотів щось собі знайти, щось таке цікаве, ось. Але одного разу він побачив дівчинку, у якої було крило, але одне. Ось він її врятував, тепер вони подорожують. Ось. І як опинились в світі, про який він знав тільки з книжок. Тобто, що є магія, є люди з крилами і так далі. Він насправді є в цьому світі. Але це просто приховується. Наприклад, людей з магією дуже мало. Так само людей з крилами дуже мало. І хто його побачить, хоча б раз, це буде дуже-дуже малий випадок. Тобто це була дуже рідкість. Ось, друг гарний. Ось. Приблизно в одній такій книгі від 200 до 150 сторінок. Ось, усім рекомендую, на всім до побачення.